спорту, Національного клубу спорту «Хортон» підтримку в організації та активну участь у заходах всієї Української Федерації. Ще подякую, хочу привітати Близнюка Олександра, тренера нашого клубу. Шевчука Ігоря, члена тренера нашого клубу. Бещенко Євгенія Леонідовича. Тут нема зараз директора школи, на якій ми зараз зібралися. Йому особисто передасть подяку Бечанку Євгенію Леонідовичу. Шведовну Тарасу Анатоловичу. І ще хочеться вручити подяку батькам, які зараз нам допомагають. Самим активним тим людям, які за тих всі наші змагання і незмагання. Вивозки наші, які не спортивні, але масові урочисті события, наші відпочинки з дітьми були б нереальними. Пенковському Олександру Григоровичу. Крамеру Замію і Крамеру Віталію Миколаївичу. Замінює Євгенія Сергійовича. Можна тільки зараз наробив подяками від нашого клубу на центр собі, щоб ми з вами всіма разом сфотографуватися. Станьте з подяками тут по центру. Да. На, ні, отут оцю банер. По центру станьте, будь ласка. Судді теж підійдіть повище. Діти, ще раз привітайте людей, які ми вдячні за те, що ми можемо. Дякую.